стикаюся, в принципі, власті вигоди. Ті наші власті. І той. Торговля оружием і тому подобне. Наверно, тому, хто производить оружие. Вроді би перемир'я, да? Але стріляють. Це не скоро процес буде. І військовим шляхом він не вирішиться. А переговорним процесом Путін не хоче. Ну, війна вигодна Росії, звичайно, тут однозначно. Росія, вона, я не маю на увазі російський народ. Ну, все наше лихо від їхнього президента. Росії і олігархам. Нашим олігархам? Всім. Росії, в першу чергу. Війна сьогодні видна тим, хто я заказував. Народ України ні в коєму случаї не вигідно. Ми всі бідствуємо, якщо буде народ України. Вся остальна Україна, яка не в зоні Донбаса, теж економіка, фінанси, теж дуже плохо. Європі теж дуже плохо. Ні нормальної торгівлі, нормального розвитку, нормальних взаємовідносин. Росія вже достала її санкціями, вона бере здихатися, тут одно не виходить.